Я голова дільничої комісії, дільничої дільниці 147 номер в місті Біла Церква. Звати мене Петренко Софія Ілінічна. Відкрилися ми завчасно, тобі ж в 7.15 було засідання проведено, в 7.20 ми відкрили сейф опечатаний зі всіма спостерігачами, роздали бюлетні, все як потрібно було, що касається нашого закону України, і в 8.00 ми відкрили дільниці. Загальна кількість виборців наших? Загальна кількість виборців 457. А станом на 12 годину скільки вже приголосили? Станом на 12 годину було 73 особи. Зауважень не було, допомога, може, якась була підказка, але зауважень не було. Я Григоренко Ірина Петрівна, дільниця в нас 321-146. Розпочали засідання в 7.15, по графіку, як положено, 8 годин ми розкрилися. На стан 12 години в нас проголосувало 355 осіб, приблизно. Виборців у нас 2353, 20 у нас голосують за місцем перебування. Вже група виїхала наших членів комісії і спостерігачів. Все відбувається нормально, все добре, інцидентів ще ніяких немає. «45-та дільниця. Я голова комісії Кривенко Андрій Іванович». Скажіть, будь ласка, коли ви відкрилися, вчасно, нечасно, були якісь негаразди? Скільки у вас загальна кількість виборців, скільки проголосували? Відкрилися вчасно, негараздів поки що не було, все поки добре. На дільниці 2348 виборців. На 12-ту годину проголосувало 460 виборців. Це в відсотках, не знаєте. Скільки надомників у вас і проголосували? Надомників у нас 20 чоловік, проголосували 14. Вже члени комісії вернулися на домівку, 14 чоловік проголосували. Можна було надати посольник у кожному На що сподівались? Думаю, що буде у нас майбутнє найкраще.
А як ви вважаєте, за яку партію треба було голосувати? Потрібно обрати нових. Старі, я думаю, відпрацювали вже. А якщо не секрет, за кого голосували? Це секрет. У нас 151-ша дільниця, я голова дільниці Сінчук Світлана Іванівна. Коли ви відкрилися? В 8:00, як положено. Яка загальна кількість виборців у вас? 2341. Станом на дану годину скільки вже проголосували? На дану годину 649 чоловік проголосували. Скажіть, будь ласка, домники у вас є? Скільки? У нас 8 чоловік на домників. Вже проголосували? Так, да, так. Да. 8 проголосували? Ні, 6 проголосували, двоє не відкрили двері. З 8 – 6. Скажіть, які зауваження з боку спостерігачів, з боку людей? Були якісь порушення? Ну, в основному були пара неадекватних людей приходили. А так ми з усім поки справляємося. І якщо було якесь зауваження, ми швидко все виправляли. Тому що дуже багато бюлетнів, дуже багато не завжди в нас освічені в комісії люди. Тому що за 10 днів у нас зібралася комісія, і є такі люди, які перший раз взагалі беруть у виборах участь. Так що це таке. А на власну вашу думку, як взагалі люди? Вони не зневірились, як йдуть, проходять? Ну, судячи по нашій дільниці, то люди йдуть. Не знаю, як на другій, але на нашій дільниці багато людей. На що ви сподіваєтесь? Ой, я на чого гарно не сподіваюся взагалі. Але дуже прийшло. Багато партій, яка з них переможе, невідомо. І що у нас чекає попереду? Хотілося б, звісно, щоб все було добре, щоб головне був мир, щоб була у людей робота, щоб все ладилось у нас. Але ж не зневірились, за когось голосували. Ну, а як же, звичайно. З яким настроєм сьогодні йшли на вибори? Ну, настрій, тому що треба, щоб було в нас краще, нарешті, щоб вже було краще. А на що сподіваєтесь? Сподіваємось тільки на краще. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, мають бути якісь молоді люди в команді, чи за старих, чи за вже провірених? Звісно, старий опит теж потрібно, щоб був. Але треба, щоб люди були патріоти, віддані батьківщині, чесні. Настоящі патріоти, які будуть турбуватись за нашу батьківщину, за нас усіх. Отоді буде в нас все добре. На що ви сподіваєтесь? З хорошими, на великі зміни у Україні, у місті. А скажіть, будь ласка, як на ваш погляд, мають бути люди з досвідом, чи маємо дати шлях молодим? 50 на 50. І досвід, і молоді, щоб були. Молоді і освічені. І з досвідом. А якщо не секрет, за кого голосували? Ні, ну це вже государственна тайна. Сподіваємось на щось краще. Будемо жити, будемо бачити. А скажіть, да. Будь ласка, за провірених вже голосували чи за нових?
нових. На що сподіваєтесь? Ну, на лучше, надіємося. А як вважаєте, голосували ви за провірених вже осіб чи за нових, якісь за молодь? Я за нових. Я голова комісії Дорош Ольга Григорівна, дільничної виборчої комісії 321-152. Згідно закону України статті 77 про місцеві вибори, дільнична виборча комісія відкрилася своєчасно. Членів комісії 18, всі працюють, спостерігачів зустрічаємо з посмішкою. Процес у нас іде. На 13-ту годину у нас проголосувало 540 виборців, це 22,6%. Загальна кількість виборців? Загальна кількість виборців у нас 2288. З них 9 чоловік НСП, тобто голосували за місцем перебування. Вже повернулися члени нашої комісії з НСП, там проголосувало на 6 чоловік. Ексцесів ніяких абсолютно немає. Все тихо, мирно, спокійно, всі задоволені. Скажіть, на вашу думку, як іде ЖВАО процес, як виборці йдуть? Будемо говорити, що середньо. Зранку було дуже мало виборців, зараз вже йде напливом, хвилями. Так добре працюємо. Проголосувало 588, 13.30, 588, 24,6%. На що сподіваєтесь, скажіть, будь ласка? На лучше. А як ви сьогодні голосували за старих або за нових? За провірених або за нових людей? За нових. На що сподіваєтесь? Ну, на покращення в Україні, щоб було щось. Якщо, бо всіх вибирають завжди, а нічого не случається. Хотілося, щоб хоч щось змінили, щоб було нормальні ціни, справедливі. Ну, щоб нормально молодь жила і не було цієї війни, саме головне. Бо ніхто туди не хоче йти просто на ту війну. Нема, ну, реально, якщо ти таке, ну, йде, то нема за що воювати просто, ну, такі ціни, такі зарплати, щоб підняли все, зробили стабільно, щоб Україна процвітала. Слава Україні! З якими сподіваннями? Я сумніваюся, що це зміниться. На що сподіваєтесь? На все найкраще. На що сподівалися? На хороше тільки сподіваюся. А скажіть, будь ласка, ви за провірених голосували чи молодим дорогою? Молодим.